Бій злочинності. Вінницький науково-дослідницький експертно-криміналістичний центр виходить на новий рівень. Сьогодні сюди завітали партнери зі США, Молдови та Вірменії. Три дні проводитимуть аудит. Досліджуватимуть відповідність міжнародним стандартам. По завершенню центр отримує акредитацію міжнародного рівня. І це не лише статус, а й можливість співпрацювати з багатьма закордонними фахівцями галузі на рівні. Ольга Сольвар продовжить тему. Гости з-за кордону керівництво Вінницького науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру зустрічає спокійно. Кажуть, їхні лабораторії є чим гордитись. Із 2010 року тут обновили обладнання в усіх відділах, працюють за останніми вимогами часу. Працюємо по системі управління якості в цілому в центрі, тобто готуються всі напрямки. У нас більше 35 видів досліджень проводиться в нашому центрі. Але поки що готуємо три напрямки акредитувати. Це дослідження наркотичних засобів, молекулярно-генетична експертиза і комп'ютерно-технічна експертиза. Очільниця останнього Оксана Сплавська, випускниця політеху, у 2008-му пройшла відповідні курси у столиці. Але тепер по досвід їздять до неї. Вона та її команда відповідає за сферу IT. Нема такого носія інформації, який би вони, говорячи мовою айтішників, не хакнули. Наша задача в основному – це знайти інформацію, яка інтересує слідство. Звісно, дуже часто преступники цю інформацію намагаються уничтожити, каким-то способом зашифровать, скрыть, и мы это все стараемся найти, расшифровать и, естественно, предоставить следователю дополнительные улики. Ось уже четвертий рік при центрі функціонує і лабораторія молекулярно-генетичної ідентифікації. Теоретично вона, окрім нашої області, обслуговує Житомирську, Черновецьку та Хмельницьку. Але матеріали для досліджень сюди надсилають практично з усіх куточків України. На сьогодні наша лабораторія провела вже більше тисячі експертиз з початку, скажімо, нашої роботи. З кожним роком вал експертиз увеличується у 2-3 рази в геометричній прогресії. Работаем в основном по преступлениям, скажем, криминального направления. Это тяжелые преступления, изнасилования, убийства. Тяжелі тілесні, що повлекли за собою смерть. На належному рівні наша лабораторія досліджує і кулі, і відбитки пальців, перевіряє документи на достовірність, працює із вибухонебезпечними приладами. Тут немає більш або менш важливих дослідницьких секторів. Мета одна – сприяти розкриттю злочинів. Говоріть просто так, що одні поработали лучше, другі хуже. Це в експертній службі взагалі нонсенс. Тут всі працюють на конкретний результат по конкретному ділу. Експерти зі США, побачивши, як працюють вінницькі криміналісти, залишили задоволені. Кажуть, у всьому світі не так багато фахівців цієї галузі. У Вінниці вони є. Тож для американців така співпраця теж дуже корисна. Сторони ось уже рік як обмінюються досвідом. Both countries have forensic scientists that are dedicated. Многих странах мира, и в Украине он может с точностью сказать, что очень хорошая лаборатория. Мы все одинаковые, мы все используем одинаковые методы, одинаковое оборудование, поэтому каких-то значительных отличий между лабораториями в США, здесь или где-либо нет. Закордонні гості пробудуть у Вінниці три дні. Їхня мета – аудит на предмет відповідності міжнародним стандартам. Отримавши таку акредитацію по трьох секторах, наші спеціалісти зможуть працювати на рівних із криміналістами світу. Ольга Сольвар, Олександр Малий, телеканал «Віта».